Система безсмертна. Миколаївська облдержадміністрація має провести повторний конкурс на посаду директора обласного палацу культури. Таке рішення виніс Центральний районний суд міста 5 грудня. Нагадаємо, позивачем у справі виступила Марія Добкіна, нинішній очільник палацу, яка конкурс програла, втім залишати місце під софітами так просто не захотіла. Суд вирішив. Позов Добкіна та Марії Миколаївна до Миколаївської обласної державної адміністрації 3 особи Любаров Юрій Йосипович про визнання рішення конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду до зобов'язання провести повторний конкурс задовольнити. Зобов'язати Миколаївську обласну державну адміністрацію призначити та провести повторний конкурс на посаду директора обласного палацу культури. В обґрунтуванні свого рішення суддя пояснила, в ході слухання справи Марії Добкіної проти облдержадміністрації доведено, що конкурс на посаду директора обласного палацу культури було проведено з порушеннями. Зокрема, членам комісії не створили належних умов для таємного голосування. Позначки у бюлетенях ставилися у залі, де були присутні конкурсанти, їхні представники, громадськість та преса. Тож конкурсній комісії доведеться зібратися знову, однак, ймовірно, вже у новому складі. Марія Добкіна одразу заявила, що неодмінно братиме участь у повторному конкурсі. А от Юрій Любаров, переможець конкурсу попереднього, поки що сумнівається, чи готовий знову пройти випробування. То, що суд підтвердив мої сумніння, спасибо. І ще я дуже благодарна колективу своєму. Будете ли принимать участие во втором конкурсе? Конечно. Меня поддерживает коллектив. Это самый большой мой выигрыш. Не было бы этого решения суда, было бы другое решение суда. Не было бы решения, решение суда было бы сегодня, например, там, в нашу пользу, да, в пользу ответчиков. Были бы какие-то другие шаги предприняты. Надеялся на то, что, конечно, ну, бывает такое, что закон торжествует, но получается, что систему побороть невозможно. Если будет объявлен повторный конкурс, буду ли я принимать в нем участие, не буду, я пока не знаю. Я не готов, в принципе, такое впечатление, что с шулерами играешь, они играют крапленными картами. Поэтому натыкаться второй раз на те же самые грабли я сейчас пока не готов. Но пройдет время, посмотрим, может быть, что-то видим, может быть, что-то изменится. Как всегда, хочется надеяться, что что-то изменится, хотя каждый раз убеждаешься в том, что не меняется ничего.